У будинку номер 29 по вулиці Українській довгий час були проблеми з освітленням у під'їздах, кажуть місцеві мешканці. Звичайні лампи часто перегорали або з чиєїсь легкої руки просто зникали. Сьогодні працівники компанії «Місто для людей Запоріжжя» встановлюють тут сучасні LED-лампи. Ну, раніше можна було убитися і не вийти, і не зайти взагалі в під'їзд. Тому що ми з дитином гуляємо, допустимо, літом допоздна, в під'їзд не проберешся, нічого не видно. А если выходим, это пока лифт еще, двери не закрылась, какое-то освещение, надо бы бежать, но все равно до конца ж не успеешь. Вот. Сейчас вообще прекрасно, мне даже показалось, подъезд больше стал с этим освещением. Нові світильники українського виробництва і у 15 разів економніше, ніж звичайні лампи, запевняють фахівці. Вони зроблені з ударостійкого матеріалу та мають антивандальне кріплення. До того ж, строк служби LED-лампи значно більше. 30 до 50 тисяч часов вона прослужує значительно більше, ніж були звичайні зі старі лампи накалювання. Вони намного служать довше, будуть більш продуктивні, від них більше намного світу, буде менше заявок, обращення по цьому дому. Тобто люди вже менше будуть хвилюватися, коли будуть проходити, вже буде сюди включено, не будуть хвилюватися, що лампочка перегорить. Зараз компанія реалізує пілотну частину масштабної програми з освітлення міських багатоповерхівок. LED-світильники встановлять у перших 6 будинках. Сейчас производится диагностика, производится техническое обследование, отрабатывается технология установки, да, с целью того, чтобы в дальнейшем поставить это на поток. Наша основная цель, которую мы поставили перед собой, перед жителями города Запорожья, это в течение 2018 года установить абсолютно во всех домах, во всех подъездах эти светодиодные светильники. До кінця року планують встановити близько 220 тисяч світильників. Монтаж буде проводитись паралельно з поточним ремонтом у під'їздах. Але реалізація програми залежить від своєчасної оплати мешканцями послуг керуючої компанії. Євгенія Маловік, Андрій Снісаренко, ТВ5.